А і правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного перевання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має. А крила має. Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж вона ділась? Відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкле, вітри рознесли. А сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плили, попливуть, і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять. Вийдеш подивитися в жолобок, криницю, і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавілоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти з журбою. Я не одинокий, я не сирота. Єсть у мене діти, та де їх подіти, заховать з собою. Гріх, душа жива. А може їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне, не маємо краю, так душі, почину і краю немає. А де вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь її на сім світі, безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадати. Вона вас любила, рожеві і квіти, і про вашу долю любила співати. Поки сонце встане, спочивайте, діти, поміркую, ватажка де взять.